В 2023 році в Україні 3D-друк став мегапопулярним, і в першу чергу це сталося тому, що з'явились ось такі пристрої. Creality Ender 3 V3 SE, мабуть, найдешевший принтер з усіх принтерів Creality. Він простий, він досить легкий для того, щоб його освоїти і працювати на ньому. Але саме цікаве те, що ціна цього принтера приблизно складає біля 200 баксів. Але за день до зйомок цього відео цей принтер став дорожчий на один Orange Pi. І став він ще цікавіший завдяки тому, що крім оригінальної мікропрограми Marlin, в цей принтер тепер можна запихнути мікропрограму Clipper. Ну а Clipper, в свою чергу, надає безліч можливостей. Але перед тим, як перейдемо далі, повинен сказати про три важливі речі. Стіл у цього принтера не регульований, і це реально є невеличкою проблемою. Дуже багато суперекспертів кричать, навіщо вам такі гівняні принтери, купуйте бамбулаб за 1000 баксів. І дійсно, столами є проблема. Вони приїжджають перекошеними, в мене перекос був по діагоналі, якщо не помиляюсь, приблизно 0,8 мм, а це дуже багато. Правда, я зустрічав такі принтери з перекосом по діагоналі 1,4-1,5 мм, а це катастрофічно багато. І цю проблему досить просто вирішити за допомогою ось таких силіконових вставок. Продаються вони на AliExpress, посилання ви знайдете внизу. В комплекті буде 3 18-мм вставки і 1 16-мм вставка. Нагадую, що під столом стоять пластикові вставки, тут 14-мм дві штуки, там дві штуки 16-мм. Замінивши лише одну вставку, на тому куті, дальньому куті, я отримав в кліпері ось таку картину столу. Трішки пізніше я замінив обидві 16-мм вставки і отримав ось таку картину. Кут, де стоїть тензодатчик, трішки задратий, і в принципі є варіант, що сюди можна поставити 16-мм вставку, ну і подивитися, що з цього вийде. На другому місці це параметр Z-Offset. Початківці не розуміють, наскільки він важливий. Якщо у вас пластик не прилипає до столу, то це означає, що Z-Offset виставлено неправильно і сопло піднято надто високо. А якщо ж ви надто низько сопло опустите, то не дивуйтесь, що принтер вифрезерує на ваші пей-підкладки слова «потрібно замінити пей-підкладку». В базовій прошивці Z-Offset можна виставити в меню «Prepare» – «Підготувати». Для цього вам знадобиться листок паперу, підкладаєте між соплом і пей-підкладкою, і регулюєте Z-Offset таким чином, що папірець з невеликим зусиллям витягувався з-під сопла. Також запам'ятайте, що відривати моделі з підкладки, якщо вона приліплена до столу, не можна ні в якому разі. Ви спочатку знімаєте підкладку, а потім вже від підкладки відриваєте модель. І якщо ви плануєте друкувати багато, я рекомендую завести вам дві однотипні підкладки. Тому що однотипні підкладки мають однаковий розмір і Z-Offset там переставляти не потрібно буде. І це досить зручно. Ви надрукували одну деталь, зняли одну підкладку, поклали іншу підкладку і друкуєте далі. Бо дуже багато часу витрачається саме на нагрівання екструдера і на нагрівання стола. Третя важлива річ. Якщо ви плануєте далі користуватися мікропрограмою Marlin, то в стартовому G-коді після G28 обов'язково пропишіть команду M420S1. Команда G28 вимикає врахування рівня столу, а команда M420S1 вмикає врахування рівня столу. А тепер переходимо до кліпера. Для того, щоб встановити кліпер, вам потрібне буде якесь серверне обладнання. У якості сервера я використовую Orange Pi Zero 3, 2 ГБ оперативки. MicroSD-карта при цьому може бути від 8 ГБ і вище. Можна використовувати не Orange Pi Zero, а будь-який одноплатник. Можна використовувати навіть телевізійні приставки. У Orange Pi Zero всього-навсього один USB-шний порт. Тобто можна під'єднати всього-навсього один принтер. Але якщо за $3 придбати ось таку плату розширення, то можна під'єднати до 3 принтерів. Кліпер досить невибагливий до оперативної пам'яті, тож навіть гігабайта для 3 принтерів вистачає легко. Але якщо ви плануєте працювати з відеокамерами, то гігабайта оперативної пам'яті може бути мало, а саме 2 гігабайти вистачає повністю. До Orange Pi можна під'єднуватись як за допомогою Ethernet, так і за допомогою Wi-Fi. Для того, щоб перепрошити мікропрограму на самому принтері, потрібна microSD-карта, потрібен bin-файл. Мікропрограму можна скомпілювати самостійно, можна завантажити з мого GitHub. Записали bin-файл на microSD-карту, вставили microSD-карту в принтер, ввімкнули принтер і буквально через 5 секунд він буде перепрошитий. Після перепрошивки на екрані ви будете бачити всього-навсього лише заставку. Екран поки що не працює, працювати, мабуть, не буде ніколи, тож його можна виймати і скласти десь в коробочку. Повернути прошивку назад на Marlin теж не складає жодних проблем, вам потрібно з сайту Creality завантажити мікропрограму останню бажану.
Процедура така сама, записали бінфайл на мікроSD-карту, вставили, ввімкнули живлення і через кілька секунд ваш принтер знову Marlin. В основі моєї конфігурації лежить конфігураційний файл з цього гітхабу. І в тому вигляді, в якому є цей конфігураційний файл, його можна використовувати, але тут є один великий мінус. Нема регулювання струму крокових двигунів. Тож кроковий двигун VCX і, мабуть, VCY буде нагріватися до 100 градусів. Ну от і використовувати цей конфігураційний файл можна, але не дуже довго, доки не згорять двигуни. Також на цьому GitHub ви знайдете частину конфігураційного файла, яка потрібна для того, щоб використовувати сенсор філамента. Проблема в тому, що на Ender V3 SE використовується нова материнська плата, яка до цього ніде не використовувалась. На цій платі стоять драйвери MS35774, це китайський аналог TMC2208. І керування струмом на цих драйверах відбувається через UART інтерфейс. Трішки інформації допомогли хлопці з сервісного центру компанії Artline. Нагадую, що Artline завозить в Україну ці принтери офіційно. І при цьому надає гарантію 12 місяців. В характеристиках цього драйвера сказано, що струм досягає 1,4 ампера, максимальний може бути 2 ампера. Але навіть і 1,4 ампера для крокових двигунів NEMA-17 це дуже забагато. Після додавання в конфігураційний файл розділи про драйвери крокових двигунів і обмеження струму на драйверах X та драйверах Y, ми отримали, по-перше, нормальну роботу, а по-друге, холодні двигуни X та Y. Про інсталяцію кліпер я вже неодноразово розказував, тут допоможе KiaUH. На OrangePy потрібно встановити Debian, скопіювати з GitHub скрипт для запуска KiaUH і запустити скрипт KiaUH. І вже далі за допомогою цього скрипта ви зможете інсталювати кліпер, після кліпера інсталювати Moonraker, це програма для зв'язку з кліпером, встановити веб-інтерфейс MainCell або Fluid. Рекомендується також встановити Telegram-бот. В налаштуваннях Telegram-бота можна додати веб-камеру і дивитись за процесом друку, не перебуваючи біля принтера. У аварійному випадку можна зупинити друк, а також можна запустити будь-який макрос. Крім Telegram-бота, рекомендую поставити Mobile Raker. Mobile Raker дозволяє керувати принтером з мобільного телефону. Також можна встановити Octo Everywhere. Octo Everywhere за допомогою додатків, які будуть встановлені на мобільних телефонах, може дозволити керувати вашим принтером не тільки з вашої локальної мережі. Після того, як Clipper, Moonraker та Fluid будуть інстальовані, у вас з'явиться можливість доступатись до веб-інтерфейсу Fluid. Потрібно буде зайти в вкладку «Конфігурацію», ви там знайдете принтер KFG і потрібно буде ще створити макро KFG. І той принтер KFG, який ви знайдете на GitHub, який вказано внизу, потрібно буде скопіювати і вставити в принтер KFG. Конфігураційний файл з макросами ви теж знайдете на GitHub. Для того, щоб створити мікропрограму для вашого принтера, вам потрібно перейти в каталог Clipper, запустити команду Make Menu Config. Обрати процесори STM, і в процесорах STM потрібно буде обрати STM32F103. Зміщення бутлоадер 28 кБ. Комунікаційний інтерфейс послідовний на PA10-PA9. Натискаємо Q, зберігаємо конфігурацію. Запускаємо команду make. І потрібно буде почекати деякий час, поки скомпілюється мікропрограма для принтера. В каталозі out ви знайдете файл clipper.bin. І саме цей файл потрібно записати на SD-карту, вставити в принтер і ввімкнути принтер. Для того, щоб отримати цей файл, можна скористатись файлом Zilla. Але можна трішки схитрити, знайти каталог Printer Data і тут же знайти каталог або Config, або G-Codes. І переписати clipper.bin в каталог Config. І вже далі через веб-інтерфейс завантажити цей файл. Якщо все у вас пройшло вдало, то після під'єднання одноплатного комп'ютера до принтера ви повинні побачити як мінімум температуру на принтері. Якщо ж ви, наприклад, не бачите температури і розумієте, що принтер ввімкнено, але кліпер його не бачить, вам потрібно знайти в конфігурацію принтер KFG і знайти запис про шлях до вашого принтера. Це може бути як довге посилання, так і коротке посилання DevTTI-USB, а от цифра може бути 0, 2 і так далі. Дивлячись на якому USB-порту ваш принтер знайшовся. Для того, щоб знайти шлях до вашого принтера, можна скористатися командою dmesc. І команда dmesc показала, що мій принтер знайшовся на TTI-USB 0. Тобто я без проблем можу прописати серіал DevTTI-USB 0.
самому кінці принтер KFG буде блок SaveConfig. Цей розділ дописується автоматично, редагувати його не потрібно, і саме він дописується тоді, коли ви будете робити якісь автоматичні калібрування. І будьте дуже обережні з Z-Offset. Бо поки ви не відкалібруєте Z-Offset, запускати на друк нічого не можна. Першим рекомендую зробити калібрування PID-коефіцієнтів екструдера та платформи. Для калібрування PID-коефіцієнтів у вас будуть макроси PID-BED та PID-Extruder. Їх можна запустити по черзі. Потім потрібно буде виміряти сітку стола. Але перед тим, як запустити калібрування, все ж таки потрібно нагріти стіл до 60 градусів. Матриця сітки столу робиться на основі 25 точок. Для калібрування Z-Offset можна скористатись інструментом з веб-інтерфейсу Fluid або, наприклад, Mobile Racker. Заходимо в інструменти, шукаємо тут Probe Calibrate, біжимо за листочками і кнопочками мінус та плюс регулюємо так, щоб листочок виймався з-під сопла з таким невеликим зусиллям. Після того, як калібрування буде зроблено, натискаєте кнопку «Прийняти». Калібрування Pressure Advance можна виконати по документації Clipper. Для цього вам потрібно завантажити модель башти, встановити швидкість друку рекомендується 100 мм на секунду, але якщо ви плануєте друкувати на більших швидкостях, то встановлюйте більші швидкості. Встановити товщину шару 75% від діаметру сопла, діаметр сопла 0,4 мм, тож і товщина шару буде 0,3 мм. Переконатися, що контроль динамічного прискорення вимкнено, і запустити в консолі кліпера дві команди. Після цього нарізати модель з нульовим заповненням і запустити її на друк. На моделі за допомогою штангенциркуля потрібно буде виміряти місце, де саме красивий кут вийшов. У мене вийшло це 34 мм. І далі 34 мм помножити на 5 тисячних. 5 тисячних, тому що на цьому принтері використовується Direct Extruder. І результат в мене вийшов 0,17. Якщо є вільні USB-порти, то можна до кліпера додати, звичайно, USB-шну веб-камеру. Якщо ж вільних портів USB-шних немає, то можна додати будь-яку IP-шну камеру. Камери додаються в налаштуваннях в розділі «Камера». Я використовую дешевеньку ESP32 камеру. І цієї дешевенької камери достатньо для того, щоб контролювати процес. Якщо він пішов неправильно, то я просто зупиняю друк. Ще один дуже великий плюс кліпера – те, що є макроси, і ці макроси можна прописувати в G-код. Наприклад, для того, щоб зробити красивий таймлапс друку моделі. Завантажити та вивантажити філамент можна з допомогою макросів Filament Load та Filament Unload. А от макрос PrintStart бажано прописати в стартовий G-код Cura. Тож йдемо в Cura, керування принтерами, налаштування принтера і стартовий G-код прописуємо макрос PrintStart. Якщо його вам потрібно змінити, заходите в конфігурацію, макроси, шукаєте там макрос PrintStart і там його редагуєте. З кінцевим G-кодом можна зробити те саме, я цього не робив, але я в кінець G-кода кінцевого добавив макрос BIP. Для того, щоб слайсер відправляти G-код прямо на ваш принтер через локальну мережу, а вам потрібно зайти на Marketplace, знайти плагін Moonraker Connection і встановити його. Після цього в налаштуваннях принтера з'явиться кнопка Connect Moonraker. Потрібно буде через HTTP вказати IP-адресу принтера в локальній мережі і обов'язково вказати порт 7125. На вкладці Upload для того, щоб передавати ще й піктограми, потрібно вибрати UFP with Thumbnail. У Marketplace ви також знайдете плагін Clipper Setting. Плагін Clipper Setting дозволяє змінювати деякі налаштування кліпера прямо слайсера Cura. На свій GitHub я виклав принтер KFG, макро KFG і кліпер BIN. Якщо у вас будуть якісь зауваження, пишіть, будь ласка, коментарі на YouTube або на GitHub. А до параметра Input Shaping я доберусь трішки пізніше. І на цьому поки що все. Пишіть коментарі. До нових зустрічей!